Це пост Наталії Гуменюк у соцмережі Facebook. 14 березня жінка написала, що з вересня минулого року в її сина вчителька перепельницької школи вимагає гроші на ремонт класу. Наталія Гуменюк опублікувала також фото щоденника і табеля сина, де вказана сума 178 гривень. Він не хотів йти до школи, тому що знав, що на нього будуть сваритися за ці гроші, і просив, щоб я йому віддала ці гроші. Що там Наталія Гуменюк каже, в перепельницькій школі навчаються двоє її дітей. Також жінка працює тут вчителькою. Цього року сталося так, що ми робили ремонт за свої кошти. Я також маю клас, і цього року я в цьому класі також за свої кошти зробила ремонт. Я зробила все, що було, я не записувала, не роздавала батькам, не збирала із батьків. Домовленість було, що ми з батьків не збирали. Наталія Ільницька – класна керівниця сина Наталії Гуменюк. Жінка розповіла, чому збирала гроші на ремонт. Ми звернулися до батьків, щоб вони допомогли. То допомогли фінансово, ну, і матеріально, тому що клас дуже великий. Ніхто нікого не примушує. В виховній годині просто нагадала учневі, що потрібно там доздати чи якомусь такому плані. Не було ні булінгу, ні якогось приниження, нічого такого. Директорка школи Ірина Коваль розповідає про те, що вчителька збирала з батьків гроші на ремонт, не знала. Нас фінансується наша школа із управління освіти, культури, молоді і спорту, праці і соціального захисту населення з Борівської міської ради. Виділяються кошти, розумієте, на всі потреби. У 2020 році на ремонт школи було виділено 113 880 гривень. У 2021 році виділено 102 290 коштів на поточні ремонти. Тому такої потреби, щоб збирати на ремонт класних кімнат, на ремонт школи, в нас немає, оскільки йде нормальне фінансування. Вчительці, яка збирала гроші, каже Ірина Коваль, дадуть догану. Ми взяли із заступником пояснення з одної сторони від вчительки Гуменюк Наталії Володимирівни і взяли пояснення від Ільницької Наталії Петрівної. Вчительку чекає догана, оскільки вона порушила моральні норми. Начальник управління освіти Зборівської міської ради Михайло Бігус каже, це перший випадок в громаді, коли з батьків збирають гроші на потреби школи. Ми фінансуємо по мірі потреби ті чи інші в межах виділення фінансування на ремонти. Ніякої вказівки чи офіційного, щоб з батьків збирати якісь кошти на ремонти, такого нема і не було. Начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома ситуацію прокоментувала так. Виникло питання, чому саме вчителі робили ремонт у класах даного навчального закладу. З такими питаннями щодо ремонту навчальних класів, закладів, керівник навчального закладу мав би безпосередньо звертатися до свого засновника, а саме громади Зборівської. Місцевий орган влади нам надав наказ, у якому зобов'язав керівника даного навчального закладу провести службове розслідування, що стосується вимагання даних коштів. Службове розслідування мають завершити до кінця цього тижня, каже Ольга Хома. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.